І наш гість сьогодні – народний депутат від фракції Радикальної партії Віктор Галасюк. Я вас вітаю, пане Вікторе. Вітаю вас. Доброго дня. Кабмін, як відомо, веде перемовини з МВФ щодо імовірного підвищення тарифів на газ, а ваша фракція, навпаки, вимагає знизити тарифи. Тільки не зовсім зрозуміло, як купувати газ по 300-500 доларів за кордоном і при цьому продавати його нижче собівартості. А газ власного видобутку достатньої кількості Україна наразі не може собі забезпечити. Саме для того, щоб Україна повністю відмовилась від імпорту іноземного газу, ми з Олегом Ляшком провели поправку до податкового кодексу, якою з цього року, з 2018 року, знизили вдвічі оподаткування нового газовидобутку в Україні. Тобто потужні податкові стимули для того, щоб наростити, збільшити український газовидобуток. Це, за оцінкою експертів, дозволить вже до 2021 року вийти на повну енергонезалежність України по газу, відмовитись від його імпорту. Тобто збільшити 3-4 роки. Збільшити власний газовидобуток. В цей час ми не будемо втрачати часу, треба проводити масштабну енергомодернізацію. Саме тому ми внесли зараз в парламент законопроект, яким наполягаємо, щоб мінімум 10% від суми субсидій виділялось на енергомодернізацію. Бо сьогодні є шалений дисбаланс. Подивіться самі, 70 мільярдів на субсидії, які нічого не вирішують в сфері енергоощадності, і менше мільярду на енергомодернізацію. Це неприпустимо. Ми наполягаємо встановити планку мінімум 10%. Тобто цього року витрати на енергомодернізацію були б в 7 разів вище. Це дозволило б зменшити енергоспоживання. Не так, щоб треба було прикручувати і мерзнути, а так, щоб економити, не мати втрат і, відповідно, отримати енергонезалежність. Відомо, що Кабмін дійсно розпочав величезну програму енергомодернізації цього року, але політиків, які обіцяють українцям у 2-5 разів знизити тарифи на газ, таких політиків Гройсман, прем'єр-міністр, назвав фокусниками. Я так розумію, що ви все-таки не пропонуєте в 2-5 разів знижувати тарифи, а пропонуєте почекати, коли наш власний видобуток стане достатнім. Не треба нічого чекати. Тарифи можна знижувати найближчим часом, тому що Україна має отримати кошти, виграні за Стокгольмським арбітражем. Вони мають бути їх спрямовані. Немає грошей вони цих. Будуть. Росія і ми не маємо хоче спрямувати платити. Їх, безумовно, на енергомодернізацію. Більш того, сьогодні кошти величезні, 70 мільярдів, йдуть на субсидії. Це просто проїдання, це перекладання з однієї кишені в іншу. Тому зменшення споживання газу і збільшення власного видобутку. Це рецепт, який працює одночасно. Позбутися газової залежності, яка формувалась понад 25 років за 3 роки, це суперрезультат, який можливий завдяки ініціативам команди Радикальної партії. 2,5 мільярдів в нас наразі немає, і Росія не хоче їх виплачувати. Це така ремарка. Інша тема. Україна втричі збільшила експорт зерна, підрахували в Інституті аграрної економіки. Пшениця і жито. Загалом торік 42 мільйони тонн зернових. Це втричі більше, ніж 2010 року. Та ви і це досягнення критикуєте, мовляв, все погано і це не відбувається добре на житті фермерів та селян. Слухайте, ну яке досягнення експортувати сировину? От я наведу простий приклад. Зерно коштує десь 5 гривень за кілограм. Коли ми беремо борошно першого гатунку, це вже 10 гривень за кілограм. Макарони – 20. А глютен, який з нього робиться, 40 гривень за кілограм. Так чому ж Україна продає зерна за кордон на 3 мільярди доларів, а борошна менше, ніж на 100 мільйонів доларів. Різниця в 30 разів. Проблема нашої бідності в тому, що ми за кордон продаємо за безцінь сировину, щоб потім там купувати за кредити МВФ готові товари. Ми перекрили цю схему, цю аферу по лісу-кругляку, коли з Олегом Ляшком запровадили мораторій на експорт лісу-кругляка. Ситуація була аналогічна. За 80 доларів за тонну продавався ліс-кругляк. А меблі коштують вже, отакі меблі, 3-4 тисячі доларів за тонну. Папір, оцей папір, який Україна 25 років імпортує, коштує 400 доларів за тонну. Дивіться, тобто, результат... треба виробляти готову продукцію, так, а не експортувати сировину. Результат мораторію – те, що вивозять не цілі дерева, а розпиляні. Це створює лише трішки робочих місць. І підвищилися обсяги контрабанди лісу, знизилися доходи лісгоспів. Такі є результати мораторію, яким ви так пишаєтеся. На жаль, контрабанда дійсно існує. Якщо б її не було, результати були б значно кращими. Але навіть сьогодні ми чітко вимірюємо за офіційною статистикою, за даними митниці, результати мораторію. Я вам звітую, що тільки за минулий рік плюс 2 мільярди інвестицій в галузь, плюс 4 мільярди експорту, причому не сировинного, а готової продукції, і плюс півмільярду гривень додаткових податків до бюджету. І створені десятки тисяч нових робочих місць по всій Україні. Сьогодні кожне робоче місце в Україні на вагу золота. Тому треба не слухати, що нам кажуть за кордону. Продавайте сировину, відміняйте погані закони на захист української промисловості. Всі закони, які створюють нові робочі місця в Україні, залучають до нас інвестиції, гарні закони. Дивіться, експерти все-таки
ще підрахували, що зростає експорт перероблених продуктів, зокрема готових продуктів із зерна, приблизно на 50%. Будемо сподіватися, що ця тенденція збережеться і примножиться. І далі продовження теми про ваш закон «Купуй українське, плати українцям». Він пройшов перше читання і, нагадаю, передбачає, що якщо у компанії виробника сировина та робочі руки українські, то він може отримати до 40% більше під час державних закупівель. Законопроект отримав чимало критики, зокрема з боку європейців, тому що він порушує міжнародні зобов'язання України. І ви навіть звернулися до посла ЄС зі своїм обуренням. Але я думаю, ви його не переконали. Я думаю, що ми висловили позицію депутатського корпусу, причому не тільки позицію команди Радикальної партії, понад 50 народних депутатів, практично з усіх фракцій і груп, підписали нашого листа до посла Євросоюзу. Я хочу офіційно заявити, що цей законопроект «Купуй українське, плати українцям», по-перше, в інтересах українського суспільства і української промисловості, бо надає перевагу продукції українського виробництва при державних закупівлях. По-друге, він жодним чином не протирічить нашим міжнародним зобов'язанням. Він відповідає тим умовам, на яких Україна вступила в Світову організацію торгівлі і підписала угоду про вільну торгівлю з ЄС. До речі, ми абсолютно чітко висловили ці аргументи в листі до посла Європейського Союзу. Ми обґрунтували це, надали аргументи. Ви самі можете в цьому пересвідчити. А посол вважає, що цей закон веде до того, що зменшиться конкуренція серед виробників, а це призведе до того, що коштом українського бюджету ми будемо платити більше за гіршу якість. Посла дезінформують. Дезінформують грантажери, агенти імпорту, агенти корпорації, які хочуть завозити в Україну готову продукцію, знищувати робочі місця в Україні. Політика Радикальної партії протилежна. Створення в Україні робочих місць і нових виробництв. Дякую вам за розмову. Віктор Галасюк, народний депутат з фракції Радикальної партії.